як уникнути податкової перевірки ФОПу та товариство з обмеженою відповідальністю. Я розказую у цьому відео, тому додивись до кінця, щоб зрозуміти всі нюанси та деталі. Привіт! Мене звати Богдан Янків. Як ти знаєш, я є бізнес-юристом, допомагаю підприємцям здійснювати їхню комерційну діяльність з юридичної точки зору. Якщо тобі цікаво отримувати безкоштовні юридичні консультації, то можеш переглядати відео на моєму каналі, обов'язково підписуйся. Крім того, ти можеш замовити індивідуальне консультування за допомогою контактних даних, що є на відео, чи на моєму сайті. Для того, щоб знати, як уникнути податкових перевірок чи будь-яких інших перевірок, потрібно знати, які вони бувають. Є два основних типи перевірок – це планові перевірки та позапланові перевірки. Планові перевірки – це тоді, коли твій бізнес згідно критеріїв ризику відносять до певної категорії і, відповідно, кожного планового періоду проводять перевірку. Відповідно, чим твій бізнес ризиковіший, тим частіше в ньому перевірка. Чим менш він ризиковий, тим рідше в нього перевірка. Позапланову перевірку можуть провести в таких випадках, якщо ти, наприклад, закриваєш свій бізнес, або надійшло багато скарг на твій бізнес, чи, наприклад, на твоєму бізнесі відбулася якась надзвичайна подія. Власне, розуміючи, які бувають перевірки, планові та позапланові, можна рухатися далі. Щоб захистити свій бізнес від перевірок, рекомендую тобі також додатково завантажити брошуру «Топ-10 порад для захисту бізнесу від перевірок», власне, ознайомитися з нею, а посилання, щоб її завантажити, я залишу внизу в описі під цим відео. Крім того, є ще перевірки органів Держпраці. Станом на зараз скасоване положення про проведення перевірок органів Держпраці, проте планові перевірки вони проводять все рівно. Власне, які штрафи вони можуть накласти та про характер їхніх перевірок, я вже зняв в окремому відео. Запрошую тебе його переглянути. Найперше, що треба розуміти про перевірки будь-якого держоргану, це те, що загалом на 100% їх уникнути неможливо. Рано чи пізно на твоєму бізнесі проведуть ту чи іншу перевірку. Власне, для того потрібно завжди бути готовим і тримати всі свої юридичні документи та юридичні процеси належним чином. Власне, тут і потрібен юрист чи бухгалтер, який може в цьому допомогти. Якщо що, ти знаєш, до кого можна звертатися. По-друге, варто знати, власне, ті критерії, про які я розказував, для того, щоб не підпадати під ці критерії і, відповідно, максимально рідко давати підстави провести на своєму підприємстві перевірку. Багато компаній, що перебувають на спрощеній системі оподаткування, неправомірно занижують свої доходи, внаслідок чого довше залишаються на спрощеній системі оподаткування, тому що не перевищують ліміти. Власне, якщо інспектор це з'ясує, то це є підставою для того, щоб провести планову перевірку. Бізнес, що здійснює експортно-імпортні операції, також часто або перевищує, або занижує свої експортно-імпортні операції, внаслідок чого теж підпадає під пильне око інспектора і може попасти під планову податкову перевірку. Також часто бухгалтери волею-неволею занижують суму податкового зобов'язання. Власне, якщо це відбувається систематично та понад 10%, то тебе теж можуть віднести в графік планових перевірок якомога швидше. Компанії, що перебувають на загальній системі оподаткування, як ви вже знаєте з моїх всіх інших відео, ведуть облік доходів, а також витрат. Власне, якщо витрати компанії становлять більше 75% загального обороту, то вони теж ризикують попасти під планові перевірки. Якщо ти перебуваєш на спрощеній системі оподаткування, то тобі варто переглянути інше моє відео та переконатися, чи не порушуєш ти ніяких умов перебування, власне, на єдиному податку. Запрошую тебе переглянути це відео. Якщо вже сталося так, що, на жаль, в тебе буде податкова перевірка, то я тобі розкажу зараз декілька типових порушень, які знаходять інспектори. Власне, ти зможеш застрахувати себе від цих порушень. Найперше та найактуальне порушення – це тоді, коли бізнес включає до складу своїх витрат, власне, витрати, які не пов'язані з господарською діяльністю або не напряму пов'язані з господарською діяльністю. Друга помилка стається у ФОПів на першій або другій групі спрощеної системи. Власне, вони не можуть працювати з юридичними особами. Проте часто на практиці вони працюють. І внаслідок цього їх можуть позбавити спрощеної системи і сплатити податків ще більше, аніж вони отримали вигоди. Крім того, часто компанії, перебуваючи на загальній системі оподаткування, невчасно реєструються платником ПДВ. Умови наступні. Якщо в тебе оборот понад 1 мільйон гривень, то ти зобов'язаний стати платником ПДВ. Обов'язково. Власне, компанії пропускають цей момент і не реєструються платником ПДВ, внаслідок чого отримують значні штрафи. Фізичні особи-підприємці, що перебувають на спрощеній системі оподаткування, тобто платять єдиний податок, не можуть здавати в оренду майно, якщо це житлове приміщення, то понад 100 квадратних метрів, якщо не житлове, то понад 300 квадратних метрів. Проте часто в житті здають. Внаслідок чого теж порушують умови перебування на спрощеній системі оподаткування,
позбавляються її та сплачують значні штрафи. Як вже зрозуміло з відео, повністю уникнути податкової перевірки, скоріш за все, не вийде. Проте, знаючи всі критерії, завдяки яким відносять до певної категорії ризику та переводять планові перевірки, а також знаючи топ порушень, які знаходять інспектори, ти можеш захистити свій бізнес від, власне, значних штрафів. Звичайно, що це, на жаль, не всі критерії та не всі порушення, які часто здійснюють підприємці. Проте, якщо тобі цікаво дізнатися більше, ти можеш замовити або індивідуальну консультацію. Також на моєму каналі в майбутньому буде багато відео на цю тему, тому обов'язково підписуйся і став дзвіночок, щоб не пропустити нові відео. Також пиши свої коментарі, якщо в тебе є якісь запитання, я обов'язково відповім. Став цьому відео лайк, розказуй друзям про це відео, мій канал, а також побачимось в наступному відео на моєму каналі.